не робити такого вчинку, вдалося в той момент відвернути ту трагедію, яка могла б трапити. Що стосується останніх днів життя, ми отримали доступ до телефону влади, подивилися на ту переписку, яка є, допитали тих людей, які з ним спілкувалися. В останні дні, можу сказати, починаючи 16 числа, це було опубліковано в деяких ЗМІ, була нарада в обласній державній адміністрації щодо отримання, як я вже казав, технічних документів, технічних дозволів на, для подальшої сертифікації. Розглядалися тільки технічні питання, ніяких фінансових питань на вказаній нараді не розглядалося. 17 березня ЛАВ з одним із своїм заступником були в аеропорту, вивчали теж питання подальших дій щодо отримання вказаних сертифікатів, після чого ЛАВ з товаришем поїхав на ринок, купив собі взуття. Крім того, це був перший день, коли ВЛАД отримав можливість вже пересуватися службовим автомобілем. На цьому автомобілі він і приїхав вже додому і оставив його на стоянці. Це перший раз, коли ВЛАД взяв. Що стосується вечора 17 числа, можу сказати, що ми отримали і доступ, як я вам сказав, і до телефону ВЛАДа, так і до комп'ютера, який знаходився в квартирі. Десь приблизно починаючи там з 18 години, ВЛАД грав своїм товаришем по службі комп'ютерну гру осіб. Грав приблизно до 22 годин 20 хвилин. Програв він цю гру, і це підтверджується переписка, яка є, що друг його старався заспокоїти, щоб він не нервував за такої, скажімо, події. Влад сказав, що обов'язково відіграється наступного разу, і все буде добре. На наступний день, тобто день трагедії, в 13:50 цей друг присилає йому повідомлення і запитує, чи Влад вже заспокоївся. На той момент вже трагедія сталася. Через декілька хвилин він знов направив, ну що ж ти до цих пір там не заспокоївся, і все, він ще не знав цей друг. На сьогодні цей товариш знаходиться у відрядженні, в другому регіоні України, і якраз, напевно, в цей момент його допитують. Що хочу сказати? Я сказав те, що можу, але зараз хочу ще додати про те, не як очільник поліції, а як людина. Ми бачимо, що громадські активісти, представники якихось політичних рухів висказують бажання контролювати, бачити прозорість, об'єктивність слідства. А я задаю питання для них, для себе. А чому не взяти якусь частину коштів, які йдуть на підготовку, на організацію публічних акцій, і не надати правову допомогу сім'ї, колишній дружині, дітям, а саме знайти адвоката чи адвокатів, яким би довіряла і громадськість, і колишня дружина, і таким чином в правовому полі мати доступ до кримінального провадження, мати право заявляти клопотання, мати можливість знаходити свідків, надавати цих свідків для отримання тих чи інших свідчень. І таким чином саме і контролювати, і бачити хід розслідування кримінального провадження. Напевно, це на сьогоднішній день, ну або нікого не цікавить, ті результати, які будуть слідства, або не цікавить те, що робиться. Є трагедія, яку підняли на
політичний стяг, і під цей трагедію хочуть, які мужчину без можливості дати закінчити слідство, розглянути абсолютно всі докази, які будуть знайдені або вже знайдені, і тоді вже приймати певне рішення. Давайте. Я по ходу того, що ви зараз сказали про останні дні. 17 числа, за інформацією нашою офіційною, дружина казала, що був ще якийсь дзвінок, і, напевно, не один, після якого, ну, за її словами, він замкнувся і пішов до себе в кімнату. Він нічого про це не сказав. Йому ніхто не телефонував, і чи телефонував? Ви казали, що у вас є доступ вже повністю до телефону. Дякую. Я сказав, що в мене є доступ до телефону, а для того, щоб мати весь повний доступ, ми клопотанням звернулися до суду для отримання інформації про всі телефонні об'єднання, але взяли не тільки в цей день, а за останні декілька місяців. Я сказав тільки те, що ми бачимо з телефону. І бачив теж, я сказав, що підтверджується і комп'ютер, який знаходився вдома. Якщо ми отримуємо якусь інформацію, але в допиті дружина, колишня дружина сказала, що Влад був замкнутий, скажу так, вже на протязі досить тривалого періоду. І це не лютий місяць, не січень місяць, і навіть до ще призначення на цю посаду. Але в цій дзвінки до нього бачимо, що телефоні ж вибрали. Ні, я ще раз кажу, ті дзвінки, які є, залишилися в телефоні, я сказав, що це був друг його один, друг інший. І тих друзів одного, один допитаний, іншого допитують, напевно, саме в цей час. Тобто тільки два дзвінка? Ні, там були ще, ну ще раз кажу, ті дзвінки не є. Там є переписка, є дзвінки, але ці встановлені, вони не мають. З тих, що залишилися, кажу, дзвінки, чи там інформації в телефоні, там немає тих людей, які б могли би там, скажімо, і не, чи не дали пояснення, чи могли б якимось чином впливати на них. Зовсім в адміністрації дзвонив хтось у суботу ввечері? Не було такого. З цього телефону, ну, з того інформації, яка я в телефоні, не було. І кажу, десь приблизно з 18 годин до 22-18, це саме Влад займався грою. Все, дякую вам. Можна ще питання? Аліоса, скажіть, будь ласка, до якої версії з цих ви схиляєтесь особисто, маючи цю інформацію? І друге питання. А що відповів голова адміністрації Самченко у своїх показах саме на те, що про самогубство в переписці Волошин каже саме в контексті нього? Ну, в контексті нього, наскільки я вивчав, прізвище Савченко там не звучить. Ми можемо розуміти, можемо не розуміти, але ми цю версію розглядаємо. Що стосується показів керівника ОДА, він, ще раз повторюся, він мав робочі відносини, він всіляко підтримував Владислава, і якихось непорозумінь чи якихось там спонукань до виконання якихось неправомірних дій не було. І ще раз повторюся, я подивився переписку, і ви, напевно, самі бачили листування НАБУ, ви бачили там всі листи згодом усунути можливі корупційні ризики. Договір на підставі цих листів, і в тому числі на підставі листа голови ОДА, був розторгнутий. Що стосується повноти тих робіт чи кількості виконаних робіт, сплати за ці роботи, то я вже як сказав, повторюся, це є предметом дослідження в рамках кримінального провадження за статтею 191. От ви кажете, що актів немає. Немає. Так. А про що кажуть нам співробітники аеропорту, коли Владислава майже один голос, не знаючи саме акти виконаних робіт, що його вимагали підписати. Вони теж допитані? Ще не всі допитані. Ви знаєте, що юрист і один з заступників Владислава, яка діюча на сьогоднішній день, запрошує на сьогодні, вони запрошують раніше, але висловили бажання бути допитані трошки більше. Останнє питання – це брифінг. 29 марта в Миколаївському обласному совєті планується сесія. І якраз в цей день представники Національного корпуса планують подати з требуванням відставки голови Миколаївського обласного адміністрації Савченка в зв'язку зі смертю Владислава Волошина. Обращалось ли руководство
осуществления мер безопасности. На сегодняшний день таких заявок, таких листов нет.